Усім вітання! Це канал UA Football і влог Роберто Моралес. Я обіцяв зробити огляд, ну точніше підсумки матчів Ліги Чемпіонів. На жаль, я цього не зроблю, вибачайте, mea culpa, mea maxima culpa. Але зараз не до цього, є зовсім інші події. Я хочу звернутися до усіх, хто дивиться цей влог, хто спостерігає, зокрема, за футболом. Зберігайте спокій, не піддавайтеся паніці, це найгірше, паніка, істерика, найгірше, що може бути в подібній ситуації. На жаль, наша біда, вона дуже давня, вона навіть не з 14-го року, а набагато раніше. Але ми витримаємо, ми все витримаємо, ми переможемо, все буде Україна, слава нації, смерть ворогам. І ніколи не забувайте одного найголовнішого правила, що хороші друзі – це мертві друзі.